Заблоковане перехрестя на розі Канатної та Приговської сталася аварія за участі легкового автомобіля та патрульної поліції. У результаті ДТП був заблокований рух на перехресті. Через це 17 та 18 трамваї на певний час зупинили свій рух. За словами очевидців, водій поліцейського «Пріусу» супроводжував карету швидкої на червоне світло. Водії, які рухалися у першій смузі Канатною, зупинилися перед проїжджою частиною, щоб поступитися дорогою спецавтомобіля. Коли поліція заїхала на перехрестя, туди на великій швидкості вилетіла «Хонда». Запобігти зіткненню було неможливо. Зазначу, що чинні правила дорожнього руху дозволяють водіям оперативного транспорту із проблисковими маячками ними нехтувати.